Миколаєві для боротьби з терористичними проявами використовують службових собак, виявляти вибухонебезпечні предмети. Чотирилапих помічників правоохоронців навчають у кінологічному центрі при ОМВС України Миколаївській області. Під час навчань використовують справжні гранати, пластит і тротил. Молодший інспектор міліції Євген Хмелинський з дитинства полюбляє собак, тому коли прийшов час обирати професію, вирішив стати кінологом. Зараз він тренує лабрадора Блонду, їй 2 роки. На думку правоохоронця, навчити собаку знаходити вибухівку складно, але можливо. Головне – правильно давати команди та знайти підхід до чотирилапого помічника. Блонда дуже така, як по характеру, дуже добра собака, спокійна, любить всіх дітей, людей, не агресивна. Сама по собі красива. Починають тренувати службових собак з піврічного віку. Перший крок – загальне дресирування. Найпростіші – команди. Хеля, ко мені! Рядом. Рядом. Стоять. Сидеть. Потім собаку привчають до улюбленої іграшки, точніше до її запаху. Після тижневого заняття він вже знаходить схований предмет. Поступово додають імітатор вибухівки. Хорошо, молодець, забирай. В принципе, запах здесь есть, но здесь очень маленькая концентрация. Мы ее сейчас спрячем. Обязательно надо открыть, чтобы он запах был. В залежності від об'ємів вибухівки, аби віднайти її у схованці, потрібно від декількох хвилин до 10-15. Кінологи наголошують, обов'язково заохочувати помічника. Моя задача в тому, щоб підтримувати її робочі якості, ну і виїжджати на визова. Зараз у кінологічному центрі 30 службових собак. Переважно такі породи – це німецька вівчарка, лабрадор, ротвейлер. Середній вік служби на посту – 8 років. Тут, виходить, у нас 3 собаки – собаки-одорологи. З ними працюють виключно експерти НДКЦ служби. І їх задача в тому, заключається в тому, щоб ідентифікувати запах преступників. Чергують правоохоронці-кінологи зі своїми вихованцями цілодобово. Виїжджають зі слідчими групами на виклики. Здебільшого це повідомлення про хибне замінування. Втім, готові до будь-яких ситуацій. Адже тренуються чи не щодня, аби протистояти злочинним проявам. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.